Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Протягом доби бойовики 50 разів обстріляли позиції українських військовослужбовців, вели вогонь по наших блокпостах, опорних та спостережних пунктах. Вночі бойовики неодноразово обстріляли позиції як українських захисників, що захищають Донецький аеропорт, так і позиції українських захисників, які знаходяться на території населеного пункту Пески. Все це робиться з метою перервати комунікацію між стратегічним об'єктом Донецький аеропорт та основними силами антитерористичної операції. Крім того, було спекотно в районі траси Бахмутка. Нагадаю, що це лінія розмежування ворогуючих сторін, яка визначена Мінським меморандумом та Мінським протоколом. Бойовики там вночі неодноразово з реактивних систем залпового вогню «Град» вели вогонь по наших позиціях. Зокрема, обстріляли наші підрозділи, що знаходяться неподалік населених пунктів Трьохзбінка, Кримське та інше. Крім того, складна ситуація в районі Дебальцевського плацдарма. Бойовики вночі неодноразово вели вогонь по наших позиціях з мінометів, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Вибухи було чутно поблизу Міуса, Нікішина, Чернухіна. Ситуація на півдні зони АТО залишається під контролем сил антитерористичної операції. Ми за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечуємо охорону та оборону цього приморського міста.